програмку, друзі. Ранок на М-студіо триває, 17 грудня на календарях. Як ми сьогодні анонсували, до нас завітали гості. Це Степан Фурсік та Дмитро Тутевич, старші лейтенанти управління патрульної поліції в Закарпатській області. Будемо говорити сьогодні з ними про командно-штабні навчання. Доброго ранку, хлопці. Доброго. Розказуйте нам, як прокидаються патрульні поліцейські, як взагалі у них відбувається ранок. Ранок у них відбувається на М-студіо. Це не може не тішити, ми завжди вам раді. Ну як взагалі, ви із, можливо, чергування, чи ви сьогодні розпочинаєте тиждень разом із нами? Ми тільки зараз будемо на чергування. Ага. Ну, значить, ми у безпеці. Так, і одразу хочемо перейти до наших запитань, саме до навчання. Розкажіть про командно-штабні навчання, де проходили, що це взагалі таке? Це вперше з часів створення Національної поліції такого масштабу навчання. Тактико-спеціальне навчання 2018 під назвою. В цих навчаннях брали участь усі підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Основною задачею, як я вважаю, цих навчань було взаємодія різних підрозділів під час різних ситуацій, які виникають на вулиці. Іменно взаємодія між поліцією, пожежною, рятувальниками, спецпідрозділами поліції, також Нацгвардією і іншими підрозділами, як вони взаємодіють в тих чи інших умовах. От скільки днів тривали ці навчання? І розкажіть, можливо, по днях, що де як розподіляли і що робили? Тривали навчання загалом 4 дні. Перший день це був просто заїзд, поселення. Потім було загальне шикування, нас зібрали, пояснили, чим ми будемо займатися наступні дні, пояснили розпорядок дня, також нам дали можливість ознайомитися з нашими командирами на час навчань, ознайомитися із картою місцевості, тому що взагалі вся територія учбового центру була поділена на дві частини, за кожну з яких відповідала конкретна команда. І на території були умовні суди, міські ради, різні адмінустанови. Так? Так. Навіть були кордони, які, умовні кордони, які повинні були охороняти працівники Держприкордонслужби. Ну, це щоб максимально наблизити ситуацію до реальності, так? Максимально. У перший день, у другий день вже повністю були, другий день повністю був присвячений навчанню. Після підйому, сніданку нас зразу наші командири направили на конкретну локацію. Для Закарпаття це було умовний пункт пропуску Ягодин. Ага. Напевно, знали, що у нас проблеми з цим питанням. Спочатку нас як привели туди, нам повідомили, що можливо буде блокування кордону. Тобто інформація, яку ми володіли, була тільки загальною. Що саме буде і як будуть себе вести люди, ніхто не знав. Тому важлива була роль командирів. Командири повинні були вчасно і швидко реагувати на зміни обстановки, доповідати в центральний штаб, щоб штаб міг направити на місце або допоміжні сили, або, наприклад, у випадку загорання чогось, направити на місце швидко бригаду пожежників. Взагалі, перша ситуація, пройшла досить спокійно. Люди просто зібралися під пунктом пропуску, вимагали розмитнення. Все наближено до реальності, і натовп не був агресивний, ми просто розділили людей по сторонам і дали можливість проїзду транспорту. Але в якийсь момент вже між людьми з'явилися зачинщики, так сказати, які почали підбурювати людей до більш активних дій. І тоді вже вступають дію перемовники, так звана поліція діалогу, яка намагається вияснити в людей, що вони хочуть, які їхні вимоги, намагаються їх заспокоїти. У випадку порушення ними якихось законів, вони їм про це повідомляють, щоб дати їм можливість припинити дії. Уже якщо не допомагало це, якщо вони продовжували свої дії
і намагалися там хтось прорватися через кордон, вже мусили силові структури застосовувати силу, тобто рота тактико-оперативного реагування, рота поліції особливого призначення. Ми вже разом затримували, спочатку намагалися затримувати тільки зачинщиків, тому що якщо їх забирали з натовпу, то вони зразу переставали розуміти, що їм далі робити, і зразу заспокоювалися. Так. Ну, це що стосується першого дня, другого дня навчання. Аня, ще була ситуація, що ми чули виклик про допомогу від сусідньої локації. Там так само на карті взагалі проходило одночасно кілька подій. Тому знову ж таки перевіряли готовність командирів приймати рішення. І наш командир, оцінивши ситуацію на нашому пункті пропуску, все було спокійно. Він дав команду від'їхати на допомогу сусідньої локації. Там, як вияснилось, ситуація була така, що це була виборча дільниця. Там було, на ній знаходилося кілька поліцейських, які забезпечували охорону громадського порядку. В якийсь момент, це було неочікувано, підійшов великий натовп людей, який намагався прорватися на виборчу дільницю. І поліцейські забарикадувалися і намагалися дочекатися допомоги. Ну, поки ми під'їхали, мітингувальники вже встигли закидати дільницю димовими шашками, піротехнікою. Одному працівнику роти поліції особливого призначення дуже неприємно потрапило петарда під амуніцію. Ну, і навіть деякі з людей змогли прорватися і викрасти урну з бюлетенями. Але ми приїхали вчасно, всіх було затримано. На місце викликали пожежників, які потім, як виявилося, знайшли на дільниці хімічну речовину. Спеціальна група її вилучила, вивезла з місця. Медичну допомогу було надано працівникам поліції. Ви так говорите, ніби це справді відбувалося, правда? Все наближено до реалії. Навіть були люди, які ходили біля нас, у них були білі пов'язки на руці, їх було заборонено чіпати. Це були спеціальні, це були викладачі тактики у різних спецпідрозділів, і вони могли зупинити ці всі дії в будь-який момент, якщо щось пішло не так. І так само вони, коли бачили, що хтось поранений з працівників поліції, умовно поранений, або як тоді неумовно, вони йому на шолом могли ставити наліпку з конкретним кольором. І кожен колір відповідав за ступінь поранення. Тобто ми могли орієнтуватися, чи, якщо чоловік поранений, ми його з натовпу витягували у більш безпечне місце, і медики, так само, які прибували на місце, могли орієнтуватися ступінь пошкоджень, що вони мають робити. У мене питання до вас, Дмитро. Наскільки, от, крім якихось фізичних там аспектів, наскільки ще зверталася увага на дотримання законодавства, аби все згідно закону, от, дії працівників поліції були на навчанні? Законодавство дотримувалось в тому, в тій мірі, що нам було заборонено застосовувати зайву фізичну силу. Всіх учасників, мітингувальників постійно попереджували про застосування фізичної сили, спецзасобів. Це також обговорено в законодавстві, в законі України про національну поліцію. І ті чоловіки, які ходили з пов'язками, контролюючі органи, вони слідкували, щоб ми застосовували фізичну силу тільки у конкретних законом передбачених випадках. Якщо було перевищення законодавством, вони не зупиняли, вони дивилися, щоб мітингувальники, це були курсанти академії, були в безпеці, але потім, хто перевищував фізичну силу, з ним була проведена роз'яснена робота,
і пояснено, чому так. Ну, нам, на нашій локації такого не було. Нас попередили, що ми діємо згідно закону, що ми максимально приближених, але то наші колеги, і що нам треба бути уважнішими у застосуванні спецзасобів і сили. Скажіть, що було найскладнішим? Чи працювати з курсантами, тобто із, так би мовити, мітингувальниками? Чи можливо те, що і справді події були наближені до максимально до реальності? Ми вже в поліції достатньо часу, до реальності ми більш як звикли. Важко було, ну як не важко було, нюанси були у співпраці з іншими підрозділами. Тому один тактичний прийом, один тактичний елемент різні управління могли трошки по-різному трактувати. І навіть маленькі зміни вони вносили свої корективи, коли, бо ми стоїмо в одному строю. Якщо половина строю стоїть в одну сторону, а половина в іншу, посередині слабке місце. На другому дні, на початку дні ми бачили ці нюанси, ми обговорили, коли було вільний час, щоб таких нюансів не було, і в подальшому ми, в принципі, рішили. Основна була така проблематика, це і завдання цих навчань було знизити цю проблематику до нуля, це взаємодія різних структур, різних підрозділів. А скажіть тоді, як у нас із цим? Все погано чи більш-менш нормально співпрацює поліція з медиками, з ДСНСниками і так далі? Якщо брати реальність, так, увагу. Реальність не дуже радужна. У нас поліції, підрозділи поліції співпрацюють на достатньому високому рівні, порівнюючи з іншими областями. У мене був досвід роботи в інших областях. Тут з цим добре. Швидка ДСНС достатньо швидко, в принципі, нормально. Нормально в умовах, які потрібні суспільству, зараз нормально. Є куди покращувати, але я б сказав би, що це нормально. Ну, а де є прогалини? Прогалини? Елементарно, довго їде швидка. Елементарно заблоковані двори багатоповерхівок самовільно бетонними і різними структурами ускладнює приїзд допомоги, якщо пожежна. Да? Ми прибуваємо патруль перший, викликаємо допомогу пожежну машину. Вона елементарно не може через ці заїзди заїхати. Такі маленькі нюанси, але вони вирішаються на місцевому рівні, їх вирішити не проблема. Ну, я думаю, вам як нікому це знайомо і вам можна вірити. Насправді, Степан, у мене питання до вас. Наскільки важливо от оперативно приймати рішення в таких от ситуаціях, які ви відпрацьовували? От, наприклад, якщо воно станеться десь дійсно в реальності? Звичайно, що якщо не прийняти рішення вчасно, то може призвести до великих проблем. Взагалі, це питання більше до командира підрозділу, тому що командир, який видасть наказ, такий ми будемо виконувати. Ми не можемо, так як ми стройовий підрозділ, ми не можемо самостійно приймати якесь рішення, наприклад, затримувати особу, чи ну, будь-яке інше рішення, тому що ми йдемо всі як одне ціле в строю. Тому, напевно, для цього і проводилися ці навчання, щоб дати можливість командирам відчути себе в реальних умовах заворушень, а не просто сидіти в кабінеті, так сказати, і керувати. Зрозуміло. Дмитро, розкажіть, будь ласка, трошки про те, який вплив таких навчань несе на структури різні, і наскільки вони ефективними і дієвими? Дуже ефективні, дуже дієвні. Зараз поясню, чому. Раніше ми не бачили в роботі, окремо працювали рота поліції особливого призначення і рота тактико-оперативного реагування, де ми з Тьопою служимо. Там, туди на ці навчання нас відрядили порівну і роти поліції особливого призначення, і роти тактично-оперативного реагування, і керівництво. Також від головного управління з поліції і від управління. І ми працювали разом. Цей досвід праці разом нам дає зрозуміти більш специфіку їхньої роботи, їм специфіку нашої роботи, нам познайомитися ближче, бо рано чи пізно ми будемо працювати разом. Виклики будуть, які ми будемо обслуговувати разом. Тому оцей досвід, що ми їх дізнались, впізнали вони нас, він дуже позитивно впливає на роботу цих підрозділів в подальшому.
Наскільки розумію, майже з усієї України були там правоохоронці, а скільки від Закарпаття поїхало орієнтовно? На Закарпаття поїхало 5 чоловік роти тактичного передагування, 5 чоловік роти поліції особливого призначення, 2 водія і наша збірна спортивна команда. В спортивну команду увійшли 3 чоловіка від поліції особливого призначення і 2 чоловіка наших представники з нашої роти тактичного передагування. Це загалом 5-18 чоловік. Ще от і на сам кінець розкажіть, будь ласка, як часто такі навчання проводять, і чи можливо якийсь графік згідно з якими? На Закарпатті я було пограбування, там замінування і так далі. Взагалі, якщо брати Україну, то від часу створення національної поліції за останні 3,5 роки це перші навчання такого масштабу. Час від часу збираються, наприклад, працівники рот тактико-оперативного реагування з усієї України для відпрацювання конкретних ситуацій. Але так, щоб збирали і поліцейських, і нацгвардійців, і прикордонників, і медиків, і пожежників, це вперше за останні 3,5 роки. Що стосується Закарпаття, у нас також час від часу є відпрацювання схожі, де беруть участь працівники Головного управління Національної поліції, патрульної поліції, пожежники. Відбувається у нас на навчальному центрі Шипка біля Мукачева. Але під час цих навчань ми маємо конкретну ситуацію і ми знаємо, як будуть розвиватися далі події. Так, як було в Києві, ми не могли знати, що буде зараз, не могли підготуватися до конкретної ситуації, тому такі навчання є дуже корисними. І ефективними, так? Ефективними. Ну, сподіваємося, що здобуті навички використаєте професійно у своїй роботі. Наостанок побажання від вас нашим глядачам. Хочу привітати всіх з наступаючими святами і побажати, щоб в новому році з поліцією зустрічалися тільки з хороших приводів, напевно, і від вас, Дмитро. Так, я приєднуюсь до новорічних, до різдвяних привітань. Хай люди святкують обережно. Ну, а наша така доля, ми вже будемо на чергуванні, щоб все було спокійно і без травмованих і інших нюансів. Так, я думаю, що ближче до вже новорічних свят різдвяних ми ще вас покличемо до нас в гості, бо ви розказали про заходи безпеки, які будуть вводитися у нас і в області. Ну, ми вам дякуємо за таку цікаву і корисну і пізнавальну розмову. Так, я нагадаю, у нас в гостях сьогодні були наші хороші друзі, патрульні поліцейські, саме Степан Фурсік та Дмитро Тутевич, старші лейтенанти управління патрульної поліції Закарпаття. Не перемикайтеся, попереду найцікавіше.